Дельфін, так назвали новий український літак. Чотиримісну машину випустили на Одеському авіазаводі. Вона вже пройшла усі необхідні випробування і отримала сертифікат для польотів. Дельфін можна використовувати і для навчання курсантів, патрулювання прикордонних зон або обстеження лісових пожеж, а також як легкий пасажирський літак. Розробники встановили у ньому спеціальну систему рятування. У разі нештатної ситуації машина разом із пілотами та пасажирами спускається парашутом. Двигун французької компанії, що робить мотори для боїнгів та аеробусів. Максимальна швидкість українського літака – 385 км за годину. Без посадки може пролетіти понад 1300 км.